Галина виборів відбулися у 18 році, 29 квітня. Я до цієї інформації, я розумію, надати не можу, тільки хочу конкретно, ми ж казали, лаконічно. У мене складається враження, що громада не стане слухати. Я, як сільський голова, і тепер створює громаду, хочу сказати, що з громадою Шаровечки ніхто не радиться. Оця новий план перспективний, він фактично як сніг на голову. Йдеться про те, що громада навіть не сподівалася такого рішення. Коли ми створювалися, ми розуміли, що ви маленькі, в нас не все добре. І хоч ми біля обласного центру, ми старалися виправити ситуацію і попробувати власними силами зробити. Так, як це передбачено всіма нормативними документами, законом про об'єднання. І навіть не сподівалися, що закон про об'єднання діє на сьогодні, а тут вже є перспективний план, і робоча група на свій розсуд вирішила, наприклад, долю Шаровечківського району. І не йдеться тільки про село Шаровечка конкретно, а йдеться, от, наприклад, два і навіть три населені пункти Малишівці, вулиця та Водички, які відчули останній рік, що дійсно ми можемо щось разом зробити, а тепер виходить, що ці населені пункти просто не знають, що їм далі робити. Їхня доля вирішується окремо, і тому хотів би поставити питання, щоб ви розуміли саме тих три населених пунктів. І ще одне. Хто ініціатор об'єднання Хмельницької міської об'єднаної громади? Я так розумію, Сергій Віталійович, що ви і Світлана Андріївна готували матеріали на робочу групу. Чи як це відбувалося? Ніхто ж не пояснює. Перше, що ми дізналися з засобів масової інформації, коли відбулося робоче засідання 15 листопада. І інформація з'явилася там на вихідні дні, фактично з понеділка все почалося. І тут бігом оці наради в області і так далі. Більше того, я сам був присутній на тій робочій групі, де доленосні рішення приймалися, а вони дійсно для людей доленосні. І є багато питань про міста Хмельницького. Місто не виступало ініціатором до такого плану. І ми вже чуємо, наприклад, є навіть на ту сторону Копистин і всі інші населені пункти, до міста звернулася тільки Давидківці. І вже відбулася сесія міської ради, де вони собі спільно вирішують, як їм бути на перспективу. Шаровечка теж планувала, що ми спробуємо свої сили. Ми не відмовлялися тоді від міста і говорили, якщо ми не зможемо, то в нас дорога тільки до обласного центру. Але це мало бути рішення міської влади і нашої громади. Ніхто ніяких перегонів не вів, звернення від міста не було, від нашої громади теж. Робота на останній рік велася дуже гарно, ми багато чого зробили. І на сам кінець ще одне питання по методичних рекомендаціях. Мені так і ніхто не відповів. Є два варіанти методичних рекомендацій. 14-го року, відповідно до яких відбувається об'єднання, і по які появилися буквально недавно, були скинуті на електронку 19-го року. І саме в нових методичних рекомендаціях появилася ця норма. Обов'язкова школа потужністю 250 або більше. Не менше, так. Але в цій методичці, яка затверджена кабінетом, там йдеться про те, що має бути школа перших-третіх ступенів. Вона в нас стоїть гарна. За останні 9 років, з 27 року приміщення, зараз стоїть сучасна нормальна школа. Ми будували харчоблок, вже завершимо його в першому кварталі. У нас просто перехідні кошти. Будуємо, дійсно. Водопровід підведений. У нас навіть ліфт буде, відповідно до нових змін про інклюзивне навчання. Тобто ми зробили масу роботи, трансформатор і так далі. Не буду все перераховувати. І що зараз людям пояснювати? Можна я почну? Будь ласка. Далі мої колеги продовжують, тому що були питання, друга частина два питання. Давайте, Йосип Степанович, ви чесно зараз кажете всім присутнім, щоб ми це питання зняли. І чесно, чи на сьогоднішній день у вас усі критерії, які передбачені про юридичний статус, ми поговоримо, це буде друга частина моєї відповіді, які передбачені методичними рекомендаціями 19-го року, чи ваша громада відповідає за всіма критеріями на сьогоднішній день? 14 року. Тільки цей так чи ні? 19 років. Ти чесно скажу, так чи ні? Я навіть не знаю, чи це документ. Скажіть. Ви мені відповідаєте. Я вам кажу, чи відповідає? 19 не відповідає. Не відповідає. Я думаю, що всі це почули. Так. Тепер з приводу методичних рекомендацій. Це є документ, який затверджений Міністерством розвитку громад та території України. Так? Так. Тепер щодо юридичної сили цього документу. Цей документ, це рекомендація, в тому числі для обласної державної адміністрації,
щоб працювати за ним відповідно до перспективних планів, які в подальшому будуть розглядатися вищестоящим органом. Так? Так. Донецька обласна державна адміністрація є органом, які діють відповідно до компетенції повноважень. Вона підпорядкована саме ж Кабінету міністрів. Вона виконує вказівки центральних органів державної влади. Тому вона діяла відповідно до своєї компетенції, розглядаючи цей перспективний план згідно з цими методичними рекомендаціями. Ви погоджуєтеся, що це також відповідає? Погоджуєтеся, я думаю, тому що не перечне тут важко щось. А тепер дивіться, перспективний план – це не є нормативний документ. Це є перспективний план, це є пропозиція. Пропозиція. В українському законодавстві немає такого документу, який називається пропозиція. Це є документ, який напрацьований органами влади, органами місцевого самоврядування, представниками третьої гілки влади, а саме законодавчої, Верховної Ради України, представниками громадськості. Тому що саме представники громадської ради при обласній державній адміністрації також є членами цієї робочої ради. І саме ця пропозиція була напрацьована, вона була затверджена шляхом голосування, були засоби масової інформації, були ви виступали, ми з вами спілкувалися, вчора ви були в Маріуполі, ми з вами знову ж таки спілкувалися. Ви тільки що на початку своєї відповіді дали чітку відповідь, що наша громада не відповідає усім критеріям, передбаченим цією методичною рекомендацією. Ми приймаємо рішення сьогодні. Так само говорили з Колебаєвкою. Ми не можемо говорити на перспективу, що у вас там буде. Чи побудуєте ви цю школу, чи не побудуєте ви цю школу. Ми не можемо цього знати. На сьогоднішній день ви критеріям не відповідаєте. Тому робоча група і вирішила прийняти в цьому випадку таке рішення, щоб забезпечити, в тому числі, в першу чергу йдеться про вас, тому що ми говоримо зараз про ту праву частину території, які є на карті, забезпечити цими послугами, якими зобов'язана держава забезпечувати громадян, які проживають на її території. Без чого ми бачимо на сьогодні, що ви не здатні забезпечити їм цими послугами сьогодні. Я не знаю, що буде завтра. То ми маємо взяти на себе відповідальність і забезпечити їх самостійно.